гільзовка, блоковід автомобіля Audi Q7, код двигуна BAR. Значить, V8 загільзували два ряда циліндрів, і тепер дивіться, тут у нас є вентиляційні канали, які під час гільзовки потрібно робити. Тепер питання, як зробити ці вентиляційні канали діаметром 40, у нас тут посадка в блокові йде, ну, діаметр каналів 40 в блокові, і у нас діаметр каналів 40 в самих гільзах. Тобто, якщо ми зробимо виборки, так міліметр в міліметр ми ніяк не попадемо. Коли ми гільзували ASN, там ми робили гільзи з усіченням. Тобто, ми там зробили фальш-гільзу, на нього зробили розмітку, з усіченням всі гільзи виставили, тут у нас гільза йде, як би сказати, гільза в гільзу з зазором соток 10. Тут усічення в нас немає. Як зробити ці вентиляційні канали? Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. А далі дивіться відео на каналі, як ми робили ці канали.